Для мене, очевидно, за видачею російських паспортів послідує легалізація російської агресії. Тому що спочатку роздають громадянам України паспорта на Донбасі, потім казатимуть, що це наші соотечественники, і ми повинні їх захищати. Саме це дозволяє російське законодавство, коли збройні сили Росії за межами Росії можуть застосовуватися для захисту соотечественників. Що мають робити міжнародні організації, українська влада? Час декларацій пройшов, треба час дій. Перша дія, яка має бути зроблена, європейські країни, міжнародні організації повинні не визнавати російські паспорти, видані на Донбасі громадянам України. Щоб ці російські паспорти візи не ставили, ні шенгенські, ні будь-які інші, щоб по цих паспортах не могли кредитів оформити, поїхати куди завгодно, оформляти якісь там документи, вступи до вузів, лікування і все інше. Тобто повністю дискредитація цих незаконних так званих російських паспортів. Оце, я думаю, найбільш реальна справа, яка дасть можливість делегітимізувати видачу російських паспортів. Тому що що хочуть ті, хто беруть російські паспорти? Сьогодні легальні на Донбасі виключно українські паспорти, ніякі ЛНР, ДНР ніхто не визнає. Крок Росії про видачу російських паспортів, вони це називають гуманітарною місією. Тобто, щоб люди могли, наші люди по російських паспортах, могли поїхати кудись там по світу, делегітимізувати ці російські паспорти. Оце реальне вирішення проблеми. Це що стосується практичної сторони справи, що стосується політичної сторони справи, це пряме порушення суверенітету українського, видача російських паспортів громадянам України, навіть на окупованому Донбасі. І за це мають бути посилені санкції. У червні місяці збігає термін дії санкцій, які Євросоюз вів проти Росії. Ці санкції повинні бути не просто продовжені, а значно посилені. І в першу чергу Німеччина повинна припинити будувати «Північний потік-2» у кооперації з Росією. Оце і є реальні санкції. А не на папері приймають одні санкції, а на ділі будують «Північний потік-2», який позбавляє Україну транзитного потенціалу і мінімум 3 мільярди доларів щороку валютної виручки. Я сподіваюся, що наші німецькі, французькі партнери цих санкцій будуть отримуватися на ділі і не мінятимуть жагу заробити гроші на принципи.